краще це все проживати правильно. Немає поганих емоцій. Є просто емоції, гнів, злість. Психологиня Зінаїда Шедіна проводить тренінг з емоційної стабільності. Серед слухачів – Наталія Черняк. Жінка розповідає, її сину в дитинстві поставили діагноз ДЦП. Не стільки фізично зараз важко, як емоційно, тому що старший син в мене військовий, чоловік військовий і менший з інвалідністю. Тобто я їм потрібна, моя сила потрібна моїй сім'ї, і щоб її десь віддавати, я ж маю звідки це черпати. У першому місці центру життєстійкості працює команда із 8 людей. Це психологи та соціальні працівники. Для дітей тут проводять арт-терапевтичні заняття, ігротеки та руханки. Для дорослих є практичні тренінги з домедичною допомогою від інструкторів ОК «Північ». Аби турнікет спрацював, окрім того, що він у нас має бути і має бути якісний, він має бути у нас приведений в бойове положення. У мене дитина з інвалідністю, ми ходимо в голову з батьків, запропонували тренінг, все розказали, доступно все. Тепер ти знаєш, що на 2 години накладати можна цей турнікет, і ти хоч знаєш, що воно таке, цей тепер турнікет, як він виглядає. Як розповіла заступниця міського голови Вікторія Пекур, аби такий центр відкрився у Чернігові, місто зверталося до Міністерства соціальної політики. Після того, як наша заявка була підтверджена, був відповідний наказ по міністерству про те, що ми пройшли, і наступним етапом це було оголошення конкурсу серед недержавних організацій, благодійних громадських організацій, подача заявки на участь в закупівлі цих послуг. Ну і голос батьків, вони подали цю заявочку. Громадська організація відповідала всім критеріям. Голова правління організації «Голос батьків» Оксана Дорошенко каже, підготовка до відкриття тривала 5 місяців. Наше приміщення, воно пристосоване для людей з інвалідністю, до будь-яких людей, для дітей, для молоді. Вони мають і спеціальні дверні прийоми, і понижені пороги, і спеціальна санітарна кімната нами зроблена, яка відповідає всім нормам для людей з інвалідністю. І це було одним із критеріїв, чому обрали нашу організацію. Звернутися до центру життєстійкості можуть всі бажаючі, говорить Оксана Дорошенко. Послуги, що надаються тут, оплачує держава. Алла Бєдна, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.